Продолжим расширивать наши знания. Для кожної булової функції f можна визначити так звану двоісну функцію. Вона позначається як f із зірочкою. Обчислюється як заперечення функції f, на вхід якої подаються заперечення від усіх. Тобто двоїста функція – це функція, яка в певному сенсі робить все інакше. Все, що вона може зробити навпаки, вона робить навпаки. Потім ми побачимо, що існують такі функції, де навпаки це так само, як і звичайно інше. Ну, наприклад, якщо в мене функція заперечення, то що буде її двоїсною функцією? F зірочкою від x. Це буде заперечення від f, на вхід якої подають заперечення від x. Це буде заперечення від x заперечення, до якого застосувало заперечення. Це буде потрійне заперечення. Заперечення. Да, два заперечення скорочуються, одне заперечення залишається. Тобто функція заперечення є двоїстою сама собі. Вау. Якщо, скажімо, розгляну функцію логічного або. То що буде двоїстою функцією? Ну, треба взяти заперечення. Якщо подати на вхід, знов таки два заперечення. Тобто це буде заперечення від не x або не y. Маємо заперечення від або, яке можна розкрити за законами де Моргана. Це буде заперечення від заперечення x і та заперечення від заперечення y. Тобто це буде просто x y. Таким чином бачимо, що ну, заперечення є двоїстою саме собі, а логічне та логічне або створюють пару двоїстих функцій. Ну, я беру функцію f, беру до неї двоісну функцію, а потім беру двоісну, ну, так. Доведіть самостійно. Тепер, якщо в мене є функція f, задана таблицею істинності, то як мені побудувати її двоісну функцію? Ну, алгоритм дуже простий, і пояснювати його теж на прикладах. Ну, давайте спочатку алгоритм. Ні, спочатку приклад. Залишили тут два рядки. Візьмемо якусь функцію від трьох змінних.
Що це за функція? Якась. Для прикладу, так? Хочу я тепер... Так, щось в мене все попливло. Тепер я хочу побудувати двоїсту функцію. Так? Чому дорівнює двоїста функція на векторі 0,0,0? Треба взяти заперечення, тобто це буде 1,1,1, взяти значення функції і взяти від нього заперечення. Тобто тут буде 1. Чому дорівнює значення функції на цьому векторі? Треба взяти заперечення від входу. Що буде? Буде вектор 1,1,0. Хіба. Взяти... Що ж там? А одиниця чи двійка, чи троє? Зараз, в мене все поділо. Ну, що? Окей, я поверну зараз. В смислі? Ще раз, у вас папірець і клітинку, вам простіше. А в мене є неровний почерк. Тепер диктуйте, чому у нас функція є в дорівні? 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0. О, в смислі ви самі зробили? Да, ви самі зробили. Що це таке? Ну, функція взята від балди. Я акцентував на цьому. Тому що... Ось. І знову, значить, на вході з трьох нулів треба інвертувати вхід. Одержуєте вхід 1,1,1. Треба взяти значення функції f на цьому вході і інвертувати його. Ну, стає одиничка. Функція f взята довільною, для прикладу. Це я тільки в четвертий раз наголошую. Можливо, в п'ятий. Не дивись на мене. Тепер, значення на цьому вході. Треба інвертувати. Буде 1,1,0. Взяти значення тут, інвертувати. Значення на цьому вході. Інвертуємо вхід. 1,0,1. Значення функції інвертуємо. Значення на кут вже очевидно. Так, тобто беремо це 0, ставимо 1. Беремо це 0, ставимо 1. Беремо цю 1, ставимо 0. Ставимо 0, ставимо 1. Бачите, вже алгоритм побудовує. Крок перший. Беремо стовпчик із значенням функції f і перегортаємо. Крок другий. В ньому замінюємо всі значення на їх протилежні. Чому це працює? Тому що у нас входи розташовані в лексикографічному порядку. Це така його властивість. Тобто, якщо у вас пара векторів, які є комплементарні пари, так? Тобто кожен від одного є запереченням відповідного від іншого, вони будуть розташовані симетрично. Відносно середини нашої таблиці. Ня? Точно ня? Добре. Тепер, це побудова двоїстої функції за таблицею істинності. Але знов-таки в нас не завжди таблиця істинності існує. Що робити, якщо в мене є формула? Рівномачувати формулу.
Нехай в мене є система функцій. F красива. І система функцій F красива зірочка, яка складається з двоєсних функцій до цих. Якщо в мене є формула, яка реалізує певну функцію над системою F красива, і я в ній поміняю всі функції на їх двоїсті, то я одержу формулу, яка реалізує двоїсту функцію. То якщо фі – це формула, над системою F красива, яка реалізує певну нову функцію f, то формула φ зірочка одержана шляхом заміни кожної функції f маленьке на її двоїсту функцію. Формула φ зірочка одержана шляхом заміни кожної формули фі, яка в неї входить, на фі із зірочкою. То ця формула буде реалізовувати двоїсту до f функцію. Зрозуміло. Формула задає процедуру обчислення. Ви берете і всі кроки обчислення перегортаєте до гори ногами. Ну що у вас одержите в результаті? Ну теж все перегорнути до гори ногами. Значить, доведення. Воно просте, але гривись таке. Тому я його не буду наводити, я лише одним реченням запостелюю, як це робиться. Доводиться індукцію за побудовою суперпозиції. Я нагадаю, що як ми визначали формулу? У нас є змінні. Змінні ми підставляємо у формули f маленькі. Одержували формули, ну, перший рівень. Потім всі ці формули підставляли знову у f маленькі, одержували другий рівень, третій, четвертий, п'ятий, так, поки ми можемо це зробити. Так ось, паралельно з цим ми беремо і замінюємо f на двоїсті функції, одержуємо двоїсті формули, їх підставляємо у знову двоїсті функції, одержуємо двоїсті формули другого рівня, третього, четвертого, третього. Ось. Знову-таки, воно не складне, але ну, дійсно, дуже багато часу, щоб це коректно записати, ніде нічого не втративши. Ось. Можете практикуватись вдома, там я подивився це інтерес. Але мені важливий наслідок. Якщо я беру канонічний базис, та або ні, і беру систему двоїстих функцій до нього, то що це буде? Заперечення замінюється двоїстою до неї функцією, якою? Заперечення.
речення – це функція «ні». Функція «та» замінюється на двоєстою функцію – функцію «або». Функція «або» замінюється на двоєстою функцію – функцію «та». Тобто система функцій «та» або «ні» і двоє складної системи функцій, вони співпадають. А тому, якщо в мене є функція, яка реалізована певною ДНФ, і я в цій ДНФ поміняю всі «та» на «або», всі «або» на «та», я одержу формулу, яка реалізує двоєсту функцію. Якщо ми беремо, ну, є в нас функція f, ми беремо її ДНФ, довільну, взагалі кажучи. В цій ДНФ замінюємо всі або на та, а всі та на або, а заперечення на заперечення, тобто нічого з заперечення не робимо. То одержимо. Формулу для f під зірочкою. Ця формула не буде дисъюнктивною нормальною формою, що очевидно. Це буде просто певна формула, що використовує лише та або і заперечення. Зараз ось цей наслідок. Будемо застосовувати, щоб перетворити одну досконалу нормальну форму і іншу досконалу нормальну форму. Так, я можу це все. Дивіться. Ось в мене є f із зірочкою. Певного бітового вектору з оксів. За теоремою про ДНФ, за наслідком 2 зразку до Шанона, я можу записати її як логічне або по всім бітовим векторам на x в степені. Так? Можна так зробити? Можна. Далі. Якщо у мене f зірочкою дорівнює нулеві, то це додаток зникає. Залишаються лише ті доданки, де f від 0 дорівнює 1. Добре. Тому я перепишу цю формулу як суму, ну, суму логічне або по всім таким векторам u, для яких f зірочкою дорівнює 1. А тут часто запишу, що це буде x1 в степені 1, x2 в степені 2. Тепер, застосовуючи теорему про двоєсті функції, я можу з цієї формули одержати формулу, яка обчислює функцію f. Двоєсту до функції f зірочкою. F від x – це буде. Логічне або замінюється на логічне та. Але аргументи вони залишаються незмінними, так? Тобто ми замінюємо лише операцію. Тепер ось тут, тут було логічне «та», його потрібно замінити на логічне «або». Х та заперечення х залишаються. Тому це буде велике логічне «та» від виразів виду х1 в степені 1 або х2 в степені 2.
вот xn з такою буква. Так? Так. Тепер нам потрібно позбавитись від зірочки ось тут, щоб ми взагалі не залежали від двоісних функцій як таке. О, ну так бачимо, що f дорівнює одиниці. Ну, це заперечення від f від заперечення у рівні одиниці. Тобто f від u заперечення дорівнює нулю. Не чого, а визначення двоїсних функцій. Якщо в тебе заперечення у рівні одиниці, так. Ось. Тому я можу тут замість цієї умови я можу поставити ось таку. І зірочка зникає. Тобто тут буде формула, яка обчислюється лише через значення функції f. І нічого більше. Ну і останній шлях. Перевіряти умови на заперечення – це не дуже добре. Тому я викину заміну змінних. Я поміняю тут вектор u на його заперечення. Тобто буде сума по всіх векторах u, на яких функція від u дорівнює нулеві. А тут буде x1 в степені u1 заперечення, x2 в степені u2 заперечення, xn в степені un заперечення. А ти не можеш саме, що ти просто заперечував над x-ом поставити? Так, це те саме. І враховуючи той факт, що якщо ви будете обчислювати ось таке, це все одно, що обчислювати ось таке. Так, ну дивіться, тут було у заперечення, а тут у звичайне. Якщо я викидаю заміну вектора у на його заперечення, то тут буде у звичайне, а тут буде у заперечення. Ось, а потім я кажу, що це перевіряється за два кроки, за чотири кроки. Перевірте самостійно. Тут буде величезна там у всіх векторах u, на яких f від u дорівнює нулеві, буде не x1 в степені u1, або не x2 в степені u2, або не xn в степені un. Можна так? Звісно. Чого у нас там f від u дорівнює нулю, а там у нас було f від не u дорівнює нулю? Ще раз, я виконав заміну змінною. Ну, десь ось тут я зробив ось так. Ну так, формально треба було іншу літеру поставити, ось. Але, ну ще раз, тут було не u, а тут u. І u пробігає всі можливі значення. А, це я бачу. Тому тут u, а тут не u. І воно теж пробігає всі можливі значення. А чому ми там взяли f от мінус? Де? Написали останню формулу в квадраті. Це глюк. Так ось, ось це формула, що називається досконала кон'юнктивна форма булової функції f. Відповідна абревіатура ДКН.
Я бачу, що ви трошки пригнічені. Але насправді ця формула, ну, за сутністю від досконалої дизюнктивної нормальної форми не відрізняється анічим. Тобто це альтернативна форма запису. Це інша нормальна форма у тому визначенні, яке ми давали минулої лекції. Тобто для кожної пулової функції існує лише одна досконала когнітивна нормальна форма. І можна перевіряти еквівалентність форми шляхом зведення її до досконалої дизюнктивної або когнітивної нормальної форми. Ось. І все, що ми казали про дизюнктивні нормальні форми, досконалі дизюнктивні нормальні форми, воно переноситься на кон'юнктивні і досконалі кон'юнктивні нормальні форми шляхом повної заміни усього на усе. Тобто, та можна замінити на або, нулі на одиниці і навпаки. Ну, наприклад, як побудувати досконалу когнітивну нормальну форму за таблицею істинності? Якщо і тобі бід дорівнює одиниці, то ми ставимо що? Що ми ставимо? Заперечення зміни x і. Якщо у і дорівнює нулю, то відповідно ставимо просто змінники x і поєднуємо їх через логічні або. Що формула залишиться порожньою. В якому це буде випадку? В якому випадку у вас тут не буде жодного множення? Ну, коли для всіх векторів u функція буде не дорівнювати нулю. Тобто, що це буде за функція? Константна одиниця. Тобто, якщо формула залишилась порожньою, наша функція – це константна одиниця, і вона не має досконалої когнітивної нормальної форми. Це все простіше розуміти на прикладах.
візьмемо мою улюблену функцію мажоризації. X1, X2, X3. Вже навчились будувати ліві частини до процесу? А якщо там буде 4 зміни? Так, ізі. 8 нулів, 8 одинадцять. 0, 1, 0, 1, 0, 1. Так, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1. Так ось. Беремо всі значення функції, на яких вона дорівнює нулю. Таких 4. Тобто ось це. Ось це, ось це і ось це. Який множник відповідатиме цьому значенню? Ну. Не на х, не на х. Х, х. А ні, на х. Ну, якщо в мене біт дорівнює нулю, то що я ставлю? Заперечення. Просто х. Заперечення. Було б ДНФ, ставив би на х. А тут саме навпаки. Тому це буде x1 або x2 або x3. Для цього входу. x1, x2 або x2. x1 або x2 або не x3. Для цього входу. x1, не x2 і x3. x1. Так, сам запутався. Не x2, x3. І для останнього входу не x1, x2, x3. Ось. Ви бачите, для функції мажоризації, що досконало дизюнктивна, що досконало комінутивна форма, вони мають приблизно однакову складність. Там було 4 доданки, тут 4 множини. А на практиці, ну, якщо у вас функція має дуже багато одиниць на виході, то будувати для неї досконало дизюнктивну нормальну форму, ну це важко, тому що там буде дуже багато додатків. Але кон'юнктивна нормальна форма, вона буде мати мало множників, тому що там мало множників. Тому якщо ми, скажімо, візьмемо скажімо функцію імплікації. Таблиця дійсності у нас буде виглядати. Як буде виглядати досконала дизюнктивна нормальна форма? Ми повинні проглянути всі значення, на які функція дорівнює одиниці, і виписати відповідні додатки. Це буде не x1, не x2, або не x1, x2, або x1, x2. А ДКНФ, досконала кон'юнктивна нормальна форма, буде складатись взагалі з одного множника. Тому що тут лише одне значення дорівнює нулю. Це буде просто x1 заперечення або x2. І оцю формулу запам'ятайте, бо вона допоможе вам воювати з імплікаціями. Всі? З імплікаціями. Дай їм поцікавити. Я це розумію. Ось. Ну і знов таки, для тієї ж схемотехніки вас треба, ну, треба обрати ту форму, якій менше операцій. Тобто якщо у вас більше одиниць, треба
працювати з дизюнктивними формами. Якщо менше нулів, воно з кон'юнктивним. Але, скажімо, в матросіці так історично склалось, що там всі методи перевірки істинності стверджень, методи автоматичного доведення теорем і все таке, вони працюють саме з кон'юнктивними нормальними формами. Я не можу зараз сказати, чому так склалось, але так склалось. Там всі методи вони заточені саме про чи перевірку, чи, мабуть, обробку форму у кон'юнктивних нормальних формах. Так, щоб завершити гештальт, треба визначити все те, що ми визначали для дизюнктивних нормальних форм. Зараз перевизначити для кон'юнктивних. Що таке елементарна дизюнкція? Це формула, що містить лише змінні, їх заперечення та операцію дизюнкцію. Що таке кон'юнктивна нормальна форма? Це кон'юнкція елементарних дизюнкцій. Це формула, яка є кон'юнкцією елементарних дизюнкцій. В якому випадку кон'юнктивна нормальна форма є досконалою? Вже можете самі сформулювати. Якщо кожен множник буде містити кожну змінну або її заперечення. Приклади за аналогію, я думаю, ви самі побудуєте. Ще 9 хвилин. На спам. Мені успішно йти. Наступного разу. Добре, дякую за увагу. Дякую.